Ужгородцю спалили авто. Вночі, близько третьої ночі, на лінію 102 надійшло повідомлення від 32-річного місцевого жителя. Чоловік розказав, що за адресою його проживання зайнялась машина. Горів автомобіль марки «Субару Трібека» на вулиці Пестеля. В поліції вже кваліфікували справу як підпал. За даним фактом поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Наразі слідство у справі триває. Поліція встановлює особи, які могли бути причетні до інциденту. Автомобіль згорів вщент. Тривають експертизи, триває ознайомлення з оглядається місце події. Поліція встановлює обставини інциденту, і вже по завершенню експертиз ми зможемо з певненістю сказати, що це було. Слідство у справі триває. Правоохоронці опрацьовують версії, а також визначають коло ймовірних підозрюваних. Внаслідок загорання автомобіль згорів вщент. На щастя, власник не постраждав. А згідно з інформацією ЗМІ області, горіла автівка Віктора Ледиди, колишнього очільника Ужгородської РДА та племінника екс-голови ОДА і діючого депутата Олександра Ледиди.